Другий день Різдва відзначають у столиці діти з окупованих територій. Їх спеціально запросили до Києва, щоб хоча б на кілька днів врятувати від війни і подарувати мирне свято. Що підготували для маленьких гостей та які враження залишила святкова подорож, розкаже Катерина Сривкова. Сьогодні, у другий день Різдва, християни східного обряду славлять гідність Бога материнства. Тут, у столичному монастирі Голосіївська пустинь, свято собору Пресвятої Богородиці відзначають разом з дітьми, чия домівка нині під ворожими кулями. Коли Спаситель прийшов на землю, то перші, хто поклонився Спасителю, це були юноші, які пасли стада, пастухи. Вони прийшли перші і воздали божественне поклонення Богомладенцю Христу, який лежав в яслях. І ми сьогодні, в ці дні, маємо радість бачити у себе тут, в Києві, в цій обителі, наших дорогих дітей, братів із Донбасу, які приїхали сюди для того, щоб в ці дні ми побили в місті, щоб ми порадувалися, щоб ми посмотрели друг на друга, щоб ми спомнили, що ми являємося творіннями Божими, і що Бог хоче, щоб ми жили всі в місті, в радості, в мірі, в согласії. Я желаю, щоб мір Божий завжди був в наших серцях, в наших сім'ях, в нашому государстві і у всьому світі. Сюди запросили дітей із сіл та селищ, які нині розділені лінією фронту. Ця малеча звикла до вибухів та свисту куль. Вікторія каже, війна повністю змінила її життя та підірвала здоров'я, а батька змусила поїхати на заробітки, щоб прогодувати сім'ю. Тож провести різдвяні свята у тиші та мирі має за щастя. Я почала дуже сильно заїкатися. Ну, многі поуїжджали, виходить, і мало залишилось людей. Очень много людей поумирало. Мы были вчера в храме, там было очень красиво, были в пещере, очень классно было. Еще сегодня мне понравилось. Мы гуляли, ездили по Киеву. Дітей прийняла до себе обитель Голосіївська пустинь, тож про малечу добре подбали. Мы повторялись в наших монастырях, здесь, в Голосіївській пустині, создать этот уют, чтобы хоть немножко они отвыкли от вот этого страха перед войной и создать уют праздничный, радостный, который, думаю, они запомнят на всю свою жизнь. Ідея влаштувати таке свято народилася перед Новим роком, ділиться Олег Карамазов. Тож організувати подорож вдалося лише за кілька днів. На цьому благодійники зупинятися не збираються і вже будують плани на майбутнє. Вже сьогодні ми говоримо про те, що дети Западной Украины из Киева, которые общались с детьми, которые приехали с Донбасса, уже поедут в самое ближайшее время, я надеюсь, в мирный Донбасс. Это, наверное, будет какая-то культурологическая акция. Это, может быть, приедут артисты, может быть, приедут спортсмены. Обязательно с нами приедут дети. Ну, для меня важно, конечно, что в этом всем ядром, стержнем является Христос и Его Церковь. Цього вечора на маленьких гостей ще чекає бала. Вже завтра вони повернуться додому на лінію фронту з мріями про мирне небо. Катерина Сривкова, Віталій Коваленко, подробиці телеканал Інтер.